«19 у Києві, 20 в окупованому Криму». Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підбиваємо підсумки 20 листопада. В студії Софія Бляєва. Сьогодні у випуску. Затримали ще одного українця, третього за півроку. А журналістові Павлу Шаройку КДБ закидає шпигунство. Прокуратура України втратила можливість розслідувати справи проти можновладців, суддів та правоохоронців. Націоналісти зірвали концерт російського артиста Райкіна в Одесі. На черзі Макс Барських. Відсьогодні органи прокуратури втрачають право розпочинати розслідування нових кримінальних проваджень, відкритих після 20 листопада цього року. Йдеться про справи про злочини високопосадовців, правоохоронців та суддів, а також посадовців НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ці повноваження мали перейти до Державного бюро розслідування, але воно досі не створено. Які це матиме наслідки? Далі Олена Стецюк. Державне бюро розслідувань мало почати працювати якраз 20 листопада цього року і розпочати досудове слідство справ, які нині розслідує прокуратура. Але далі обрання голови ДБР Романа Труби та його заступниці Ольги Вадченко справа не пішла. Ситуацію могли виправити депутати, продовживши повноваження ГПУ. Але минулого тижня законопроект навіть не включили у порядок денний. Тепер у Комітеті з протидії корупції це називають процесуальною прогалиною. Нічого страшного, нічого на землю небо не впаде і море з берегів не вийде. В принципі, я думаю, що деякі справи можуть бути просто-напросто, вони не можуть піти в суд, тому що суд буде приймати справи як неналежні, нові справи, які будуть зараз порушені від сьогоднішнього дня. А всі ті, які вже розслідуються, вони будуть розслідуватися і далі. Тут нічого страшного не відбувається. А ось в міжнародній правозахисній організації Transparency International відсутність органу, який би надалі розслідував злочини високопосадовців, назвали катастрофою. За словами Андрія Марусова, в країні з'явилася каста недоторканих, що є неприпустимим. Для скажімо, тих, хто може скоїти важкі злочини, але вони займають ті чи інші високі посади, то вони будуть відчувати себе просто-напросто безкарними. Вони можуть робити все, що завгодно. Оскільки через цей правовий вакуум, а насправді просто через бардак в державному управлінні, в нас немає органу, який має розслідувати, який має повноваження для розслідування цієї категорії злочинів. Розслідувати буде кому, роз'яснив генеральний прокурор Юрій Луценко. В цей момент ми можемо розслідувати лише старі справи, якщо в них немає категорії А. Всі решта справи я маю розписувати на СБУ та МВС, поки немає ДБР, а справи, де є або буде категорія А, передавати до НАБУ. Крім того, генпрокурор пропонує, аби керівники ДБР, обрані за конкурсом, тепер самі обирали решту працівників. Тоді бюро запрацює вже за півроку. І повноваження прокуратури не обов'язково буде продовжувати до січня 2019 року, як планувалося законопроектом. Шукати компроміс ще раз депутати обіцяють вже наступного пленарного тижня. Олена Стецюк, Ельдар Ісматов, «Заман», АТР. Генпрокуратура не хоче передавати справи Майдану іншому відомству, бо це, на думку генпрокурора України Юрія Луценка, на півроку загальмує розслідування. Про це він заявив сьогодні під час брифінгу після зустрічі з родинами героїв Небесної Сотні. За словами Луценка, цей рік був найбільш результативним щодо розслідування злочинів проти активістів Майдану. Наразі підозри вручено 380 особам, стосовно 270 справи розглядаються в судах, а про 49 вже є обвинувальні вироки. Тим часом Інтерпол зняв з міжнародного розшуку екс-міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та його заступника Віктора Ратушняка. Про це повідомляє начальник департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України Сергій Горбатюк. В Інтерполі відмовляються оголошувати у розшук всіх фігурантів справи Майдану. У червні 2017-го ГПУ оголосила про нові підозри Януковичу, Захарченку, Якименко і ряду інших екс-чиновників у
справах Майдану 2014 року. Вони підозрюються в незаконному перешкоджанні проведення мітингів, умисного вбивства 2 і більше осіб, заподіяння умисного тяжкого тілесного ушкодження, а також в організації терористичного акту. Справа про державну зраду самопроголошеного голови Кримського парламенту Владимира Константінова. Сьогодні Печерський районний суд Києва мав розпочати розгляд клопотання Генпрокуратури про надання дозволу на заочне досудове розслідування. Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження за підозрою в державній зраді Константінова в березні 2014 року. За цією ж статтею відкрите провадження і стосовно самопроголошеного голови Автономної Республіки Крим Сергія Аксьонова та нині депутата Російської Держдуми, колишньої так званої прокурорки Криму Наталії Поклонської. Сьогодні адвокати клопотали про перенос справи, тому що вважають, що ГПУ неправильно визначила суд. Суддя спочатку зробив засідання закритим для ЗМІ, а потім закрив засідання. Максим Глотов, адвокат, прошу Януковича, Порошенка, Яценюка. Сегодня нами планировалось заявить ходатайство о допросе важных свидетелей, таких как Янукович, Порошенко, Порубий, Яценюк и других представителей власти. Может быть, в связи с этим Генеральная прокуратура заявила ходатайство о закрытии данного процесса. Мы пытались обосновывать незаконность данного ходатайства, однако суд принял позицию прокуратуры. Справи про кримські злочини передадуть до Гааги. Наразі прокуратура Криму, яка працює у Києві, підготувала для передачі в Міжнародний кримінальний суд документи щодо незаконного привласнення майна на території окупованого півострова. На черзі незаконне переселення, у тому числі порушення прав ув'язнених, котрі відбували покарання в Криму. Декого із в'язнів силоміць перевезли у місце позбавлення волі на територію агресора – Росії. В прокуратурі кажуть, порушення міжнародного гуманітарного права вже в тому, що засуджені не можуть бачитися з родичами. Коли це вже буде? Кожний з них розслідується з метою притягнення винних до відповідальності, тому що це є одним з інструментів захисту прав наших громадян на тимчасово окупованій території. Документи підготовлено, фактично це вже все на завершальному етапі, однак так вистроєна процедура діяльності Міжнародного кримінального суду, що вона потребує деякого часу. Оновлену інтерактивну мапу Криму презентували учасники громадського об'єднання «Кримсос». Її започаткували понад 2 роки тому з метою, аби людина у будь-якій точці планети могла відкрити її та зрозуміти, що відбувається у Криму із правами людини. В этот раз мы изменили визуальную часть этой карты. Она стала более яркой и более удобной в использовании. Мы добавили некоторую новую классификацию, уточнили по всем случаям, которые есть. Да, на данный момент это чуть больше, чем 400 случаев нарушений прав человека на території Крима. Власне, ідея виникла майже 3 роки тому разом з Севгіль Мусаєвою, коли ми сиділи і говорили про те, що ж робити так, щоб дуже швидко інформація, яка йде з Криму про порушення прав людини, потрапляла на міжнародні майданчики. І не тільки аналітикам, наприклад, чи дипломатам, а ще набагато ширшій аудиторії. Ми вирішили зробити інтерактивну карту, англомовну. У Києві презентували кінострічку про те, як на Донбасі уперше замайорив український стяг. Автор проєкту – донеччанин Дмитро Ткаченко. Стрічка «Літопис українського Донбасу» розповідає про історію становлення української державності у східних регіонах України. Деталі в матеріалі моїх колег. Це історичні кадри підняття українського прапора на Донбасі.
Уперше жовто-блакитний стяг замайорів над Бахмутом у 1917-му після проголошення утворення Української Народної Республіки. Події тих років та історичні паралелі із сьогоденням і намагався провести у своїй стрічці літопис українського Донбасу автор картини донеччанин Дмитро Ткаченко. Розповідає, що із власного досвіду знає, незнання своєї історії породжує втрату майбутнього. Гуманітарна криза, яка була в головах моїх земляків в 2014 році, вона проросла на фоні незнання історії, на фоні незнання своєї власної історії, свого власної регіону, своїх власних міст. Моїм землякам російська пропаганда змогла нав'язати весною 2014 року якісь свої тези. У стрічці автор розповідає про історію становлення української державності на Донбасі та роль полководців, зокрема і кримськотатарських, які воювали проти загарбницької політики Російської імперії. Найбільш такий яскравий – це постать підполковника армії УНР Алібея Булатукова, родом із Керчі. Це етнічний кримський татарин, який до кінця пройшов визвольні змагання в складі армії Української Народної Республіки. Стрічку «Літопис українського Донбасу» транслюватимуть на українських телеканалах у рамках кампанії з популяризації історії визвольного руху на Донбасі. Однак, коли саме стартуватиме показ, наразі невідомо. Перемовини з медійниками тривають. Дарина Іванютінка, Іслям Пінка, Заман, АТР. Наркотичний багаж на 1 000 000 гривень, 17 кілограмів марихуани вилучили правоохоронці на пункті пропуску Чаплинка на адмінмежі з окупованим Кримом. Везли наркотики з материка на півострів. 2 громадян України виявили згортки з марихуаною співробітники СБУ спільно з прикордонниками під час огляду автівки. На чорному ринку вартість вилученої партії становить близько 1 000 000 гривень. Наразі правоохоронці затримали перевізників і з'ясовують, звідки і куди прямував багаж. У селищі Кальчугіне в окупованому Криму з орендованого житла виселили родину кримських татар. За словами господині сім'ї Венери Сейтнібиєвої, житло вони купили у 1993 році. Домовилися з господарями, що віддаватимуть гроші частинами. Взяли розписку, що вже віддали $2000, залишилося 1000. Власники будинку виїхали з Криму у 2000-му і повернулися кілька років тому, коли Росія анексувала півострів. Вони стали претендувати на житло, просили $30 тисяч. У сім'ї Сейтнібієвих такої суми немає. Власники подали на них до суду. Першу інстанцію виграли Сейтнібієви, апеляцію програли. Ми зв'язалися з родиною, яку залишили просто неба напередодні зими. Они ворвались ко мне во двор, перепрыгнули через забор. Я когда уже открывала входную дверь, уже 2 ОМОНа стояло с оружием возле моих дверей. Они меня заставили открыть калитку, их ворвалось 10 человек в форме и 2 женщины в форме. Сказали, чтобы за 10 минут собрали паспорта, одежду и выселялись. То, что мы там пристроили, нам вытащили к соседям прямо в гараж. Дождь льет. Все вот, половина вещей на улице, половина в гараже. В общем, вот так вот мы выехали, закрыли двери они, вот то, что мы из дома вытащили. И вот мы остались на улице. Монументальні скандали в Росії. В Криму відкрили пам'ятник російському імператору Олександру III, який вже розкритикували історики. На монументі мали бути зображені герої та події доби правління царя. Втім, історики виявили численні помилки на стелі, а російські опозиціонери запідозрили владу в спробі фальсифікації історії. Пишне відкриття в Ялті. Зняти покривало з монументу приїхав сам президент країни. Путін пам'ятники відкривати любить. Рік тому урочисто в Москві відкрив пам'ятник київському князю Володимиру. Нині ж не менш пафосно імператора Олександра III. Та й сам Путін цим персонажам симпатизує, пишуть в російській пресі. Він дав Росії ці 13 років мира не поступками, не уступками, а справедливий і
непоколебимой твердостью. Александр III отстаивал интересы страны прямо и открыто. И такая политика обеспечила рост влияния России, повышение ее авторитета в мире. До російського президента підпустили перевірених, навіть дітей з правильними іменами, такими ж, як і в царя. Скажу, что специально подстроили, правда? А мы ничего не подстраивали. Нічого не підставили. Александр. За добу після відкриття пам'ятник і скульптор Андрій Ковальчук опинилися під шквальним вогнем критики. На монументі численні фактологічні помилки, констатують історики. Не стримався навіть опозиціонер Навальний. Завжди казав, в Кремлі сидять фальсифікатори історії. Люди, які не люблять Росію та не розуміють її. Помилок багато. Найбільш кричущі – це зображення серед переліку надбань доби Олександра III Федора Достоєвського, хоча той помер за місяць до того, як Олександр III став імператором. Те саме і з датою заснування Третьяківської галереї, до якої цей імператор не мав жодного відношення. Із перелічених на стелі заслуг царя будівництво Транссибірської залізниці, однак вона була добудована лише 1916 року. Сам скульптор каже, переробляти на монументі нічого не збирається. Мовляв, все зобразив вірно. К сожалению, в общем, не все наши граждане, они знают хорошо эпоху Александра III. И поэтому, конечно, хотелось ввести в этот ансамбль какой-то рассказ о времени, о событиях, о личностях, которые связаны были с ним. Поэтому, конечно, я читал все, что написано в интернете, и, в общем, абсолютно не согласен. Серед заслуг імператора – політ літака Можайського. Він ніколи так і не злетів, кажуть історики. А от в прокремлівського скульптора інша інформація. Его самолет взлетел, да, потом была авария, и он потерпел крушение. Це вже не перший монументальний скандал. У вересні подібні монументальні ляпи були помічені на пам'ятнику Михайлу Калашникову в Москві. Тоді їх виправляли вже після відкриття. Скульптор пам'ятника Калашнікову розмістив на ньому фрагмент із зображенням креслення німецької штурмової гвинтівки. Це викликало обурення істориків та москвичів, які взагалі вважають, що Калашніков жодного стосунку до російської столиці не мав. Людмила Іванова, Заман, АТР. Звільнити українського політв'язня Олега Сенцова закликають французькі та українські митці. З відкритим листом вони звернулись через видання «Ліберасьйон». Свої підписи під листом лишили режисери Бертран Таверньє, Мішель Хазанавічус, Тоні Маршал, письменники Андрій Курков, Шанталь Тома, філософи Славой Жижек, Володимир Єрмоленко та інші. В тексті звернення йдеться про наступний чемпіонат світу 2018 року з футболу, який відбудеться в Росії. Автори відкритого листа закликають вболівальників і футболістів не їхати до країни, яка засудила Олега Сенцова і відправила його відбувати покарання в Арктику. Політична криза в Німеччині, до якої доклала руки Росія. З переговорів щодо створення коаліції вийшла одна з трьох партій. Оглядачі стверджують, що домовленість між політичними рухами була на відстані витягнутої руки. Тепер же четвертий термін для Ангели Меркель застиг у повітрі, а Німеччина опинилась на порозі нових парламентських виборів. Вийшла з переговорів із формування коаліції «Партія вільних демократів». Після 2 місяців перемовин Німеччина опинилася в глибокій політичній кризі. Ми гадали, що ми вже на фініші нашого шляху і ми готові до укладання угоди. Хоча, звісно, не без труднощів. Після заяви лідера вільних демократів Ангела Меркель попрямувала радитись із президентом Німеччини, її колишнім міністром і соратником Вальтером Франком Штайнмаєром. Насправді, варіантів виходів з кризи у Меркель небагато. Або формувати уряд меншості, і тоді невідомо, чи протримається вона при владі в якості канцлера увесь термін, або ж призначати нові парламентські вибори. Я, наприклад, не бачу жодної проблеми в перевиборах. Якщо буде інший розклад політичних сил, то буде навіть краще.
Як на мене, вся ця ситуація дуже погана. Знайти компроміс між 3-4 партіями важко. Гадаю, треба просто зачекати. Боюсь, що прийдуть погані часи. Нові вибори – це нові загрози. На попередніх неочікувано високий рівень підтримки був в ультраправих, які тісно пов'язані з Росією. Це змішало карти традиційним політичним гравцям. Лідери альтернативи для Німеччини навіть пропонували визнати Крим російським і зняти з Кремля санкції. Європейські політики все частіше звинувачують Росію у втручанні в німецькі вибори. Однак не лише політиками в Німеччині жонглюють в Кремлі. Минулого тижня прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей звинуватила Росію у спробах підірвати європейські демократії. Нам треба негайно розпочати діяти проти російської активності. Не таких відносин з Москвою ми хочемо. Найнебезпечніша зброя в кремлівському арсеналі, на переконання голови британського уряду, це формування необхідної Москві громадської думки в Європі за допомогою соцмереж. Сепаратистські настрої в Каталонії теж російських рук справа, так вважають іспанські міністри, які пообіцяли підняти питання протидії втручанню Росії в справи європейських держав на найвищому рівні ЄС. Людмила Іванова, Заман, АТР. Наразі це все. Більше дізнаєтеся у Замані о 20-й. Залишайтеся з АТР.